30 березня 2014 року. Міжнародний Донецький аеропорт імені Прокоф'єва. Симфонічний оркестр обласної філармонії виконує гімн Євросоюзу «Оду до радості Бетховена». А вже у травні тут точаться запеклі бої. Бої за Донецький аеропорт, без сумніву, одні з найзапекліших та найдовших боїв новітньої історії України. 242 дні українські воїни захищали міжнародний аеропорт Донецька. 242 дні під постійними обстрілами. Влітку у спеці, а потім у холоді. Іноді без води та їжі, з мінімумом боєприпасів і без зв'язку зі штабом. Спершу вороги, а потім і цілий світ назвали цих воїнів кіборгами. Вже після знищення аеропорту в соціальних мережах про них висловились лаконічно – кіборги. Кіборги витримали, не витримали бетон та арматура. 13 січня від обстрілів обвалилася диспетчерська вежа. 19-го впали інші конструкції аеропорту. Після місяців героїчної оборони 21 січня 2015 року бетонні перекриття ДАБ впали. Виходячи з цього, штаб АТО віддав наказ українським військовим залишити територію аеропорту. Офіційно під час боїв за Донецьке литовище загинуло понад 200 героїв. А зараз ексклюзивні кадри з ДАБ від одного з учасників його оборони. Здравствуйте, дорогі. Ми знаходимося в Донецькому аеропорту імені СС Прокоф'єва. Перед нами знаходиться новий термінал. Я, оператор, нахожусь в старому терміналі. Там далекі знаходиться у нас розбитий самоліт. Під вами БМП, танк, колесна техніка і вон там далі також танк. Це російські танки. Они прекрасно горят. Вон в том здании находился пулеметчик, погашенный нами из РПГ, ручного гранатомета. Мы находимся в старом терминале, он полностью разбит. Ми дякуємо вам, кіборги, за наш мир і наш спокій. Ми дякуємо всім нашим воїнам, які на сході України захищали і захищають наше мирне життя від терористів.